Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як іноземні парамедики евакуюють поранених та проводять тренінги для населення у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії волонтер ініціативної групи «Переможемо» та «Frontline Medics», заступник директора департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Ярослав Крисько, волонтер-парамедик команди «Blue and Yellow» Ендрю Кент Бауер, перекладач-волонтер Frontline Medics Данило Перепьолкін та волонтер-парамедик команди Blue and Yellow Девін Холл. Вітаю вас! Пане Ярославе, розкажіть, будь ласка, як ви познайомились із цими волонтерами, звідки вони і в чому заключилась співпраця, скільки вона вже триває? Да, доброго дня усім, вітаю усіх. В принципі, з усіма іноземними волонтерами ми познайомилися на вокзалі, тому що більше року ми свою місію несли на вокзалі, тобто на воротах нашого міста, нашого славного міста, нашого хабу, нашої фортеці, як вже було доведено протягом цих 2 років. На жаль, трагічних років в історії нашої держави. І, відповідно, хлопців також, вони... Цю команду я також зустрів на вокзалі. Зараз ми тісно співпрацюємо, особливо по вихідним, тому що протягом понеділка-п'ятниці я повинен працювати на основній роботі, але субота-неділя активно присвячується саме добрим ділам, волонтерству. Зокрема, з хлопцями ми співпрацюємо у галузі евакуації поранених, перевезення поранених, особливо наших військових хлопців, і також ми з хлопцями співпрацюємо щодо другої доброї справи, це, зокрема, щодо навчання населення і молодих людей, і середнього віку людей. Дуже багато категорій пройшло, дуже багато занять проведено. Це, зокрема, навчання з ТАКМЕДу та надання першої медичної допомоги. Дякую. Скільки вже триває ця співпраця, скільки вони волонтерять? В принципі, співпраця, тісна співпраця триває з моменту закриття нашого шелтеру, нашого волонтерського центру на вокзалі, тобто з травня місяця, минулого вже року, триває наша активна співпраця, але ви знаєте, якби ніхто з волонтерів не опустив руки, зокрема з вокзальних волонтерів, з нашої чудової, неймовірної команди, дівчатка, хлопці продовжують працювати, продовжують волонтерити на благо нашої держави, на спасіння нашої держави від ворога і, зокрема, направлено на нашу перемогу, тобто роблять і розпалювачі, ризикуючи, тобто знімаючи свій манікюр, роблять розпалювачі воскові для фронту, роблять свічки, збирають допомогу, передають хлопцям на фронт, чергують по лікарням. Це, напевне, знаєте, така найважча місія, вона морально важка, вона фізично важка, але все одно люди у свій вільний час, вони йдуть в нічні зміни в лікарні, вони допомагають хлопцям. Адже це наша основна задача – підтримати, допомогти, показати, що в них є надійний тил. І що ми їх чекаємо, що ми за них переживаємо, що ми за них молимось весь час. І завжди готові їм простягнути руку допомоги. Так, дійсно, разом до перемоги. Ендрю, в чому полягає ваша місія тут, з якими на Україні, з якими викликами стикались? Перекладіть, будь ласка, Данило. Dear Mr. Andrew, so what is particularly your mission here in Ukraine? And which challenges have you faced so far while being here and doing your job? So we mainly just want to come and support medically however we can. Right now our main focus is on doing the medevacs for the wounded soldiers. We bring them from different locations to either train station or bring them back to city hospitals. The challenges that we face... Do you need to translate in between? Yeah, I need some time. Отже, основна... я поступово буду перекладати по фразам, щоб не губити зміст. Основна місія, на якій зосереджується саме волонтери Ендрю Девіна, це всебічне надання медичної допомоги місцевому населенню українцям і особливо військовим. Тобто військові – це є основним пріоритетом. І, зокрема, ось місія, на якій зосереджується ця волонтерська команда найбільше – це здійснення медичних евакуацій поранених українських
українських військових. Зараз трошечки про друге питання, про виклики. Виклики, так, з якими стикалися. Mr. Andrews, the challenges that you had to face. So the challenges mainly are just the getting to the locations, having the finances for fuel. We rely on donations since we are volunteers. And then being able, since it's mainly just me and Devin on the ground, having time to do everything that we are asked. Основні виклики, з якими стикаються пан Ендрю і пан Девін, ця команда волонтерів, це добиратися до місць, де власне відбуваються місії, відбуваються медичні евакуації. Це проблема з оплатою ресурсів, які йдуть на забезпечення цих місій. Зокрема, дуже дорого виходить пальне, оскільки це волонтери, єдина їх надія, на що вони спираються, це пожертви від небайдужих людей з-за кордону. І третя проблема, з якою вони стикаються, це оскільки в основному основний робочий ресурс команди – це ось саме Ендрю і Девін. Їм дуже важко посилити всю роботу, яка на них падає, але вони роблять все від себе можливе, щоб справлятися з цим. І ми знаємо про їх результати, дійсно. Дякую. Девін, в яких містах, регіонах бували? Пригадайте моменти, які запам'ятаються надовго, що, можливо, найбільше вразило? Dear Mr. Devin, so which cities, regions, parts of Ukraine have you been to that really got into your memories that you're going to remember for for a long time period in your life? I mean, obviously I like Dnipro a lot, but I think work-wise, Bakhmut was a place back in 2022. Kramatorsk, basically anything in the Donetsk region. Він каже, ну, з очевидних відповідей це Дніпро, тому що він тут зосереджується найбільше, базується, проводить той час, тому Дніпро – це буде те місто, яке йому запам'ятається найбільше. Але якщо казати про міста, пов'язані з роботою, то це Бахмут, це Краматорськ, це багато місць саме в Донецькому регіоні, де йому доводилось бути переважно в 2022 році. І каже, ось ці місця йому дійсно вріжуться в пам'ять надовго. Дякую. Ендрю, як застосовуєте свій досвід парамедика тут, на Україні? Можливо, щось порадите саме українським парамедикам? Dear Mr. Andrew, how does your foreign paramedic experience come to use here in Ukraine? And perhaps you can give some advices to Ukrainian paramedics. So we use a lot of the same skills here that we did back in the States. Of course, it's more trauma here because of the dealing with the wounded soldiers, where back home it was mainly elderly and situations like that. Really, the paramedics that we have met here are awesome. They really care, so they do their job very, very well, especially the military medics that we meet and things like that. So I really don't have any advice to give for them specifically because they are awesome. По-перше, він каже стосовно свого досвіду, переважно це один і той самий набір навичок, дуже подібна робота, хіба що в Україні їм доводиться набагато більше працювати з пораненнями, з травмованими людьми. Обертаючись назад в США, це переважно були надання допомоги людям похилого віку. Тут це набагато більше доводиться працювати саме з травмами. Що стосовно поради, які Ендрю дав би українським парамедикам, дуже часто доводиться з ними пересікатися під час роботи, дуже часто ми їх зустрічаємо. Він каже, це дуже професійні люди, дуже професійні у своїй справі, які знають те, що вони роблять, і роблять це добре, каже. Він би не давав їм жодних порад, це люди, які знають свою справу. Дякую. Девін, ви разом з Ендрю займаєтесь медичною евакуацією поранених військових. Опишіть одну із ситуацій, можливо, як це все відбувається, що ви переживаєте, що відчуваєте, як це все на практиці виглядає. Mr. Devin, together with Mr. Andrew, your main job is doing the medical evacuation of Ukrainian soldiers. Can you please explain maybe a little bit the process of how is it happening? What do you feel meanwhile during doing this? What is the essence of the process of medical evacuation? Yeah, so basically we go on call for the day, we let dispatch know, and we can at any time be told somewhere to go, either in city or outside of city, and then we typically have a 1 to 2 hour window to pick up the people. We don't get much info before we pick them up, so we basically have to be prepared for everything, and then obviously transporting them back, we want to make sure that they're stable. Отже,
Сутність роботи полягає в тому, що ця робота є роботою по виклику. Рано вранці ми контактуємо, зокрема завдяки пану Ярославу, з диспетчером, і ми стаємо на виклик. І ми не знаємо, куди ми поїдемо, ми не знаємо, що це буде за місія. Нам переважно це за годину, за дві до виклику кажуть місце призначення і, власне, сутність нашої роботи. Після цього ми виїжджаємо на виклик, і наша задача просто підтримувати стабільний стан пацієнта, якого перевозять панове Ендрю і Девін. Чи до Ендрю, можливо, питання, чи зазначається кількість поранених під час виклику і чи змінюється вона протягом того, поки добирається група парамедиків до них? Dear Mr. Andrew, maybe question to you. When the dispatcher put us on call, like gives a mission to us, does he mention the amount of injured people? And can you elaborate whether there was a situation when we had one amount of injured people, but when we came to the place, there was more than it was previously told? So yes, we usually are told that there's like one laying down or two sitting, or our ambulance can fit one in a stretcher, and then we have chairs for four more. We did have one where we were told that we were transporting two patients, and when we got there, they asked us if we had room for more. So it took a little bit of juggling around, but we actually ended up bringing, I think it was eight that day, seven or eight? Seven back to a local hospital, a couple different local hospitals actually, so that they could get care. So we tried to do, if we can do it safely, we'll take as many as we can. Загалом так, зазвичай команді дають інформацію про кількість людей, яка буде знаходитися у їх транспорті, у їх швидкій. Швидка адаптована під як мінімум одного лежачого людини, і вона адаптована також сидячими місцями для інших поранених. Стосовно ситуації, чи бувало таке, що говорять про те, що буде певна кількість поранених, а потім їх буде більше. Ендрю сказав, що він може пригадати принаймні одну ситуацію, коли казали, що буде певна кількість поранених людей, двоє, а по приїзду їм запитали, чи зможуть вони транспортувати більше людей до місцевої лікарні. І він зазначив, що якщо команда усвідомлює, що є дійсна можливість надати медичну допомогу більшій кількості людей, то ми готові і надавати допомогу максимальній кількості осіб завжди, як тільки є на це медична і технічна можливість. Дякую. Пане Ярослав, хотів щось додати. Так. Саме основне, ви знаєте, в цій місії інколи це бувають термінові такі виклики, так. Тому що саме основне – це встигнути. Це щоб максимально не чекали наші хлопці на місці передачі. Тобто, щоб активно, що, грубо кажучи, ми вже під'їхали і їх підвезли, ми як то кажуть, їх поклали до нашої карети швидкої допомоги і, відповідно, доставили їх вчасно до лікувального закладу. Тому що, розумієте, жодна швидка не надасть тієї допомоги, яка буде надана в лікарні. І, зокрема, дуже важливий аспект, дуже приємно хлопцям, коли вони бачать ось цих людей, що вони простягнули руки свої допомоги, і вони вони приїхали просто вам допомогти. І це теж дуже великий такий моральний аспект. У нас дуже цікаво, також я на конкретний випадок прийду. Дуже у нас напружені були останні вихідні, останні два тижні. Тобто під час останніх вихідних ми перевезли 13 пацієнтів. Знову ж таки, не можу серед робочого тижня, тому займаюся цим вихідні дні. 13 пацієнтів, і відповідно це були різні поранення. Це були і лежачі хлопці, це були і сидячі хлопці. З приводу регіонів, тобто регіони бувають різні. Ми виїхали одного разу в Павлоградський район. Не буду називати конкретне місце, Павлоградський район. Тобто в нас було заявлено два пацієнти. Ми опинилися в Донецькій області, тому що потрібно було далі просунутися. Був змінений маршрут, відповідно диспетчером, був змінений маршрут, і в нас вже було сім пацієнтів.
І саме основне розуміти, щоб хлопці були максимально в комфорті, щоб хлопці були максимально захищені і підтримані психологічно. Тому що фактично ми можемо бути одними з перших, хто на їх шляху цивільних. А дуже багато виникає проблем, випадків, коли хлопці, наприклад, кажуть, що мене там ніхто не чекає, я не потрібен нікому. Вони усі наші герої, вони всі нам потрібні. Ми всіх їх чекаємо, здоровими, живими. І дай Боженька, дай Бог, щоб наступив цей день, наступив цей момент закінчення і перемоги. І щоб усі хлопці залишилися живі, здорові, сильні. Ті, хто, на жаль, вже нездоровий, тобто без цього, на жаль, це факт, що дуже багато хлопців залишилося покалічених. Але це є герої, це наші герої. Кожен з вами. З них, це, так, герої. Зокрема, протезовані хлопці, це термінатори, це справжні козаки, це воїни, але вже на сталевих кінцівках. Але від цього їх статус героя, я не знаю, воїна, великого українця, козака, він від цього не змінюється. Вони продовжують ними бути і будуть усе їхнє життя. Так, дякую вам за це. Дійсно, слава Україні, слава нашим героям. Героям слава. До Девіна та Ендрюва запитання. Що взагалі в вашій країні говорять про Україну, про ситуацію в країні і, можливо, яке бачення перемоги в нас? Якщо можна трошки підтримати також слова Ярослава, так, будь ласка, перш ніж переходити до питання. Дійсно, те, що Ярослав говорить, це дійсно так. Одна, це просто неочевидна, але дуже важлива частина роботи. Чи дійсно просто по-нормальному спілкуватися також з пораненими, якщо вони цього бажають. Просто це дуже великий крок у цій підтримці, і це те, що може зробити насправді кожен з вас, стати хоча б для себе волонтером і просто навіть поспілкуватися з військовими, як звичайними людьми, не боятися цього, не цуратися, а відкрити, з відкритим серцем підійти, це дуже допомагає хлопцям, і багатьох це з них мотивує. І от дійсно про їх силу і про сталевий дух, це одне з перших, коли я почав працювати, це мене дуже сильно особисто надихало, і можливо, перемогти навіть якісь свої десь переживання чи щось таке. Це коли ти бачиш дійсно пораненого військового з поламаними кінцівками, але зі сталевим духом, який каже, що я встану і я повернуся, і я буду вставати і повертатися, поки не настане перемога. Тобто це дійсно, це хлопці надихаючі, я хотів би поділитися і надихнути взагалі кожного, хто вважає, хто бачить в собі якусь слабкість, надихайтеся цим. Це дійсно дуже сильні люди. Підтримка важлива. Повторіть, будь ласка, питання. Перепрошую, так, запитання от в Ендрю Україні, Ендрю Девіна. Що говорить взагалі про Україну, про ситуацію в країні і яке бачення нашої перемоги? Dear Mr. Andrew, so the question is, how does the local citizens, native citizens of your country, what does they think about Ukraine? And what is their thought process regarding Ukrainian victory in this war? So most of the people in America, they actually support the war. They support Ukrainians. They understand that, you know, a peaceful, free country was invaded by an aggressor. Mm-hmm. There are a few that do not support, but the overall majority does support Ukraine and Ukrainian victory. Пане Андрій зазначає, що в США, звідки він родом, переважна більшість населення, вони підтримують Україну і підтримують ідеї перемоги України у цій війні. У них є чітке розуміння, що Україна – це є мирна, мирнолюбива країна, на яку було здійснено напад з боку російського агресора. Він каже, звісно, важливо розуміти, що завжди є окремі індивіди, які не підтримують цю думку, але їх меншість, переважна більшість населення США висловлює свою підтримку у боротьбі України за незалежність. Дякую, це приємно чути. Девін, ми знаємо, що з Канади, так? От що, яке бачення країни про Україну і нашу перемогу? Dear Mr. Devin, are you from Canada? No. Невеличко, sorry. Так. Mr. Devin також США. США? Так, ага. Так. Тому, можливо, серед друзів якісь побутують думки про Україну, якими він може поділитися. Mm-hmm. Mr. Devin, maybe you would like to share some of your friends' impressions of your close one about like the processes that going in Ukraine, about the Ukrainian victory and Ukrainian fought in war. What does your close people think about it?
So they all support me. Yeah, even since the beginning of the war, when I wanted to come, they all understood. Even though obviously they don't want people they know to go to a war zone, they understood why I wanted to go. I think now that the war has gone on even longer as well, the more I post online to show exactly what's going on, and the longer Putin puts out stuff that is clear propaganda, it's become very clear for everybody who's the right person and who's the wrong side. Він каже, що навіть з самого початку, коли люди, живучи за кордоном, не до кінця усвідомлювали, що відбувається в Україні, яка ситуація, він каже, що навіть в ці дні його близьке оточення, його родина підтримувала його і його ідеї приїхати до України і надавати підтримку місцевому населенню. Каже, особливо зараз, з плином часу, коли світ побачив більше доказів цієї подій, які відбуваються в нашій країні. Так, більше путінської пропаганди, яка очевидно направлена на виправдання страхітливих злочинних подій. Він каже, чим більше це відбувається, чим більше це бачить світ і події в Україні, і дії російської злочинної влади, тим більше підтримка тільки наростає і наростає усвідомлення про правдиву ситуацію в нашій країні. Дякую. Пане Ярославе, на завершення дуже-дуже мало часу залишилося, да. Кілька хвилин буквально про заняття це так меду у Дніпрі, будь ласка. Да. Тобто дуже-дуже важливим фактором те, що хлопці допомагали навчати, зокрема, наших молодих людей, наших вчителів, наших вихователів дитячих садків, допомагати, зокрема, з надання першої допомоги, це дуже важлива місія. І щодо підтримки міжнародної, ми волонтери, ті всі, які підтримували Україну, вони не перестають бути з Україною, це можна бачити їх у Facebook профілях і так далі. І ці люди продовжують приїжджати, і велика їм шана. І це знову ж таки респект, респект їм усім, тому що 50 цивілізованих країн разом з нами. 50 цивілізованих країн відправили, виїхали звідтам їх представники, їх найкращі люди для того, щоб допомогти нам. І ми це повинні цінувати і також підтримувати їх і казати слова вдячності. Так, дуже тому що вони ризикують своїм життям. Так, дякуємо. Заняття такмеду у Дніпрі, як воно відбувається, де проходить буквально кілька відбувається, слів, щоб розуміли люди, що можуть звернутися? Відбувається на різних локаціях, тобто це зали, які можуть вміщувати аудиторію до 30 людей, тому що хлопцям важливо, щоб це була аудиторія до 30 людей. Бажаючих може бути сотнями, але ми розділяємо до 30 людей, щоб кожен зрозумів, кожен показав, щоб хлопці відповідно змогли показати, там, щоб всі змогли це спробувати один з одним і, відповідно, засвоїли це. Дай Бог, щоб воно ніколи не знадобилося, але ці знання наразі потрібні. Дякуємо вам. Дійсно, цю інформацію про заняття такмеду для цивільного населення, яке проводиться саме у Дніпрі, ми розмістимо на нашій сторінці сайту Open TV Media. Дякую вам дуже. Бажаємо перемоги разом. Йдемо до перемоги. Перемоги в Україні якнайшвидше. Дякую вам. Слава Україні. Нагадую, ми сьогодні Героям говорили слава. Про те, як іноземні парамедики евакуюють поранених та проводять тренінги для населення у Дніпрі. В гостях нашої студії були волонтер ініціативної групи «Переможемо» та «Frontline Medics» Ярослав Крисько, волонтер-парамедик команди «Blue and Yellow» Ендрю Кентбауер, перекладач, волонтер «Frontline Medics» Данило Перепьолкін та волонтер-парамедик команди «Blue and Yellow» Девін Холл. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.